В результате падения военного вертолета погибло 5 офицеров вооруженных сил Украины. Накануне вблизи села Малиновка, недалеко от Краматорска, потерпел авиакатастрофу военный вертолет Ми-2. Он рухнул, зацепившись за линию электропередач. Военная прокуратура сил АТО начала досудебное расследование по факту катастрофы. Об этом сообщает пресс-служба Генпрокуратуры. Все 5 загиблих – офицеры Збройних сил Украины. Мы висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Були обслідувані рештки, які залишилися від гелікоптера, і були зібрані свідчення свідків, які бачили, як це відбувалося.